Дональд Трамп дорікнув Європі у недостатній підтримці України. Про це американський президент написав у твіттер-повідомленні, що стосується обговорення ймовірних спроб Білого Дому тиснути на Київ у обмін на фінансову підтримку. Трамп це вкотре заперечив. Цитую, президент України та міністр закордонних справ отримували гроші без жодних умов. Але чому Німеччина, Франція не платять? Нагадаю, торік Вашингтон виділив Києву 250 мільйонів доларів військової допомоги, ще 300 мільйонів передбачені у цьогорічному американському бюджеті.